Контрольний пункт в'їзду-виїзду Станиця Луганська готовий до роботи в зимовий час. Таких висновків дійшов міністр з питань тимчасово окупованих територій Вадим Черниш. Сьогодні він відвідав пункти перепуску, фортифікаційні споруди та пункти обігріву. Подробиці дивіться далі в сюжеті. Це вже наші вогневі позиції тут пішли. Міністр з питань тимчасово окупованих територій Вадим Черниш йде вздовж фортифікаційної споруди. Тут люди можуть сховатися під час обстрілів. Укриття, я особисто перевірив, укриття належним чином виконано, тобто по всіх правилах інженерної техніки. В разі там загрози люди можуть там перебувати. Ми подивилися сьогодні і дощ був, і сніг. Там абсолютно сухо, все зроблено, ну, як належно. Окрім цього, Вадим Черниш оглянув пункт обігріву. За словами начальника Лисичанського прикордонного загону Юрія Самбора, тут одночасно можуть розміститися до 20 людей. Є пункти обігріву для людей, які перетинають лінію зіткнення, де можна погрітися, випити чаю. Є представники Червоного Хреста, є представники Державної служби з питань надзвичайних ситуацій у разі надання необхідної допомоги. Що стосується службових приміщень, тих служб, які тут здійснюють функціонування, в тому числі, в першу чергу, Державної прикордонної служби, ви бачили теплі приміщення. За цим блокпостом тимчасово окупована територія. Звідти сюди люди переходять зруйнованим мостом. Знімальній групі зняти його не дозволили з міркувань безпеки. Раніше за мостом лише був, да, лише за мостом. З тієї сторони блокпост, а потім перейшли і розташувалися річку. І тому, звичайно, у зв'язку з цим ми не маємо доступу до мосту, не можемо його відремонтувати. Це основна була дискусія і наполягання на тому, щоб відповідно конструкція мосту була така, щоб забезпечила безперешкодний рух цивільного населення, але не можна було його використовувати у військових цілях. Це перше. Друге, звичайно, що тепер нам складно знайти підрядника, було складно знайти того, хто буде виконувати роботи фактично на підконтрольній території. Ми підтримуємо ідею відновлення моста, але тут є декілька проблемних моментів. По-перше, це безпека. По-друге, незважаючи на це, потрібно шукати альтернативні рішення, бо умови, за яких люди перетинають КПВВ зараз, заважкі для них. За словами начальника Лисичанського прикордонного загону Юрія Самбора, щодня пункт пропуску Станиці Луганській перетинають до 15 тисяч людей. Євген Тетяничко, Сергій Іванов, події.